її роботи сповнені душею, адже в них вона сама. Неймовірна увага до деталей, ліній та образів. Вона митець і доводить це щоденно. Тож, сьогодні на дивані Катерина Бондарець. Катерино, дід до мене, радий вас бачити. Сьогодні неймовірно, нарешті наша зустріч відбулася. Тому що спілкувалися ми про цей ефір ще місяць, мені здається. Так, місяць вже пройшов, да. А потім у мене була відпустка, і я зараз новими силами готовий брати у вас невеличке інтерв'ю. Як ваш настрій? Качельний. Це пов'язано з погодою або з ефіром? Зі всім, що крізь трапляється зараз. Я зрозумів. Є про що поспілкуватися, адже бачу, що з собою ви взяли роботи, про них дещо пізніше, а на початку вже традиційно для нашого проєкту. Давайте подивимось невеличкий прийом. Вона помахала головою. Шановні глядачі, увага на екран. Катерина Бондарець – майстриня. Сказати, що колаж став для неї терапією – це замало. Використовуючи прийоми цитування, вона переосмислює вічне мистецтво, трансформує, надаючи нових сенсів античним скульптурам і архівним фото. Катерині подобається спонукати людей до міркувань і бажання відчути ідею твору, чи принаймні розгледіти і сформувати свою власну думку. Давайте про мистецтво, про творчість поспілкуємось. І давайте розпочнемо з такого, можливо, на мій погляд, трішечки філософського, таємничого запитання для мене. А чи взагалі можна навчити людину мистецтво? Мистецтво можна, а творчості я не знаю. Думаю, що творчість, вона, знаєте, це не сукупність знань, да, якихось, а це самопізнання і якесь самовираження, да, самовираження, так можна сказати. Тому навчити прям творчо мислити, я не думаю, що можна. Але шукати в собі творчість кожна людина може. Тому що ми всі творчі. Ну, наприклад, ви творчі ведучі, да? Якщо ви творчо підходите до своєї роботи. Так? Можна просто привести передачу, а можна до неї так підготуватися, що буде просто вау. Так? Я маю надію, що це саме сьогодні буде так. Так. Тобто, і ви знаєте, таких людей одразу видно, ну, хто творчо підходить до своєї справи. І ми тоді можемо сказати, в мене класний перукар, в мене класний, там, я знаю класну кафешку, де роблять найкращу каву. Ну, тобто творчість, вона в кожному з нас, і головна задача наших вчителів – бути саме творчими. І хтось сказав, я не пам'ятаю, що найкращий вчитель – це там саме той, хто надихає. І от надихнути на те, щоб пошукати в собі якусь творчу жилочку – це дуже важливо. Давайте ще зануримось про вас. Як ви знайшли в собі ось цю творчу жилочку? Ну, так скажемо. Я зрозуміла нещодавно, коли почала купатися в собі, да, і шукати відповіді на якісь питання, які мені дуже цікавили. Хто я, що я просто жінка, я просто мама. І я зрозуміла, що я по життю творець, і я завжди щось створюю. Ну, мало того, що я народила 3 дітей, це вже моє творіння, да, якесь, можна так сказати. Я займалася створенням ляльок, ну, довгий час, і мені дуже це подобалось. А зараз я знайшла себе в колажуванні, і це теж такий вид мистецтва і створення. Завжди ти в процесі, ти щось в голові той маєш, і тобі треба це вивалити світу. Ось. Тому, да, от, просто зрозуміла, що я можу створювати, і я буду це робити. Ну, це ви відчули всередині, так, десь? Так, собі? Так. Окей, давайте про, взагалі, атмосферу
про творчість. Атмосферу яку саме? В нашому місті, в Україні в цілому, тому що знаю, що ваші виставки в Києві були, ви нещодавно повернулися. Клімат, атмосфера, чи сприяє вона до творчості в сучасній Україні, в сучасному Кривому Розі? Зараз така творчість, знаєте, вона болюча, бо багато художників зараз або закрилися в собі і нічого не роблять, або навпаки видають ну, всі свої переживання і всі, як це... Ну, все, що так накипіло, да, тягар якийсь, або неможливо не тягар, а просто треба висловитися. Да? І тому дуже багато виставок саме на тему війни, да, зараз, і багато в світі також наші українські митці виставляються зараз саме з цією тематикою, бо це цікаво, хоча це боляче, але це, знаєте, як людям завжди цікаво щось таке на грані, ну, коли воно на острії, як то кажуть. Ось, тому це, на жаль, популярно. Ну, у вас як з цим справи? В мене так склалось. Я почала займатися колежем трошечки заздалегідь, ніж почалась війна, але дуже багато робіт, які я почала робити в період вторгнення, да, то ось вони віднайшли у людей найбільший відгук. І дуже багато робіт, ну, от в мене наразі десь 20 країн світу, де я розіслала свої роботи, да? Ну, і виставлялася також, то саме з такою тематикою загалом. Але це не те, що ви там думаєте, що там розруха якась, ну, різні роботи, але здебільшого я намагаюся все ж таки, знаєте, якусь надію і якусь віру в те, що буде все гарно, що ми збережемо, що ми якось відновимося і все буде добре. Ну, такий в мене посил. Це важливо, мені здається, навіть важливіше, аніж показати, як справи, насправді, скажімо так, дати людям надію. Я навіть, коли брав інтерв'ю у людей, які приймали участь у створенні фільму «20 днів у Маріуполі», який взяв «Оскар», який там на 100% документальне кіно, запитав, чи є надія в цьому фільму, адже ми там бачимо різноманітні ситуації. І вони кажуть, що коли замислився над цим, коли поставили питання про надію, то надія є. І я радий, що митці сучасні, вони також дають надію. Я, можливо, також в своїх там якихось виходах до сторіс з будь-якими меседжами даю людям надію на те, що життя триває, життя продовжується. Дуже класно. Прям покажу зараз. А ну давайте. Бо ну, це листівка, бо натуральна отака картина. Можна, дайте її мені, да, тому да, що в мене тут буде трішечки да, крупніше, ракурс, мені здається. То, от, наприклад, саме ця робота, ну, вона також була представлена на виставках. І вона про те, що кожну вирву ми перетворюємо в лунку. Ну, такий посил. Називається насіння. Так, да, і ну, треба сіяти, і навіть оці вирви, які від снарядів в наших полях, то ми туди посіємо щось, і буде в нас рости, і буде все гарно. Слухайте, це важливо. Ви казали, що найкращі вчителі – це ті, які вас надихають. А чим ви надихаєтесь? Ага, чим я надихаюсь? Ну, щоб надихнутись, нікуди не треба їхати і щось там, да, щось побачити і десь бути. Да? Можливо, просто йти і просто уповільнити свій крок і подивитись вгору, на небо, і вже буде якесь натхнення. Ну, можливо. Ну, це в мене так працює. Так, ой, сьогодні передача про вас. Ми не кажемо то. Це працює так. Ну, звісно, гарно, коли тебе оточує щось прекрасне, красива архітектура,
щось цікавеньке подивитись в місті, так? Ну, то іноді, ну, я не то, що іноді, а вже дуже часто зараз я їжджу по містах, загалом це Київ здебільшого, тому що там дуже багато зараз виставок, і художники прям, ну, плещуть різноманітними ідеями, виставки дуже гарні там. Дуже раджу, якщо ви буваєте в Києві, це не тільки шопінг, будь ласка, ідіть в галереї, я вас дуже прошу, люди, надихайтеся, просто дивіться, ну, і дивуйтесь. Можливо, вам не все буде зрозуміло, бо сучасне мистецтво, воно таке. Ну, деякі кажуть, Боже, що це таке? Ну, як це, ну, моя дитина так намалює, да? Ну, таке, ми доволі часто ми слухаємо таке, чуємо. Хай малює дитина, це дуже прекрасно, хай вона таке намалює, і ви біля неї сідайте і малюєте таке. У мене взагалі окреме ставлення до творчості. Я, скажімо так, людина, яка не вміє малювати зовсім, і якщо я щось... Тоді вам до мене. Побачу. Бачу якийсь витвір мистецтва і зрозумію, що... Це велика кропітка праця, що це не для всіх, це повинен бути дар, талант. Так, стосовно малювання, бачите, ви як ото звузняли. Я не професійний художник, я не закінчувала ніяких вищих закладів і навіть в мене нема школи художньої. Але я завжди малювала. Ну, навіть таке буває, знаєте, от зустрінеш там когось, там не бачив, там 30 років, не буду казати, скільки після школи. І коли ти кажеш, я художниця, вони не дивуються. Ну, тому що вони згадують і пригадують, що я завжди мала зошитку, я завжди якісь замальовки робила. Ну, тобто, для мене це було завжди важливо, щось, начерки якісь. Я писала вірші, я там гончарила. Ну, тобто, для мене завжди це було цікаво. І ніхто не дивується, що, а, ну так ти ж завжди малювала. А для мене це відкриття після 40 років. Ну, розумієте? Я пройшла такий шлях, щоб до Петра, до того, що я можу створювати, да? І картини я не можу малювати професійно, так би я хотіла намалювати, наприклад, навіть ту же Венеру, да? Але я можу її вирізати і зробити колаж. І те, що в мене в голові, я можу виразити за допомогою колажу, бо це дає неймовірну кількість варіантів і можливостей. От колаж – це просто безгранічне, безобмежене. Ну, я скажу вам так, Кать, що ми сьогодні з вами не спілкуємося як з художницею, і ми вас будемо титрувати, і зараз навіть в такому реальному часі титруємо як майстриня через кому митець. Ну, щоб ви розуміли, що немає там нічого пов'язаного. Да? Ні, я не проти, що я художник. Я малювати вмію, ну, щось на своєму рівні, да? Але я розумію, що мені недостатньо тої майстерності, академічних знань. Я це признаю і дуже вдячна, от, наприклад, як я взагалі потрапила, да, в якийсь цей вир мистецтва, да, і воно так закрутило, тому що я дуже багато і дуже довго пробивалася в одну спільноту. Це Карась Гелері, він організував «Сільсоль» групу на Фейсбуці, коли був карантин. І дуже цим допоміг художникам, тому що було, ну, дуже багато обмежень, ну, під час карантину. І художники найбільше, хто перші, це страждає фронт, який художній. Ведучі, ну, всі творчі люди, вони дуже страждали в цей період. І таким чином він організував оцю спільноту, і дуже класно, зараз там нас більше 80 тисяч вже. І колекціонери, і митці, і, ну, тобто, така спільнота класна, що ми, ну, комунікуємо, да, один з одним. І от я дуже багато і дуже довго намагалася туди пробитися, да, зі своїми роботами. Ну, це був живопис, і от саме Євген Карась, він мені сказав, що
а я ж бачу, що ти не вмієш малювати. Ну, ти так класно все робиш. Ну, от спробуй колаж. І от прямо з його легкої руки я почала робити їх. І мені дуже подобається. Давайте про колажі. Якщо можна, я хочу ближче роздивитись. Так, окей. Можна. Да. Саме ця робота, я дуже пишаюся нею, тому що вона була на міжнародній виставці колажистів. Вона проходила в Києві, галерея М17 є така класна. От, і я потрапила туди через open call, тому що ну, це дуже класна нагода для художників. І взагалі я вважаю, що вранці кожен митець повинен прокидатися і дивитися, де який open call, куди можна свою роботу надіслати, щоб тебе побачили. І от я дуже дружу з цими дівчатами. Вони організували фестиваль колажу в Україні. І це друга наша виставка з ними. І от, наприклад, от ви дивитесь, і на цю роботу дивилися 1500 очей ще. Ну, це дуже круто. Потенційно. Один мільйон. І один мільйон глядачів вже, будь ласочка. Бачите, ну. 1551. Ще оператори, пацани є. Бачите, ця робота «Вбережена» називається. І вона, знаєте, для мене така, в неї була ще одна, як диптих, да? Ще одна була робота, але її забрали вже, викупили, «Вбережена». І... Ну, мені подобається. Я намагаюсь зараз роздивитись, скільки тут слоїв. Я дуже мінімалістично працюю, до речі, це одна з моїх фішечок, тому що я не люблю багато нашарувань, і я намагаюся, навіть, знаєте, думаю, що навіть з одним предметом можна зробити якусь історію. Ну, тобто, навіть так. Тут десь 5. Слухайте, ну, «Вбережена». Тут таки написано «Переможець українського open call». Да. Ой, слухайте, давайте, в нас тут залишилося 3 хвилини, мені кажуть, я ще покажу щось. І ви мені ще розкажете. Вона там, давайте, отак, давайте, може, я, отак. Вона не я... гепнулась, моя «Вбережена». Та не гепнеться, все нормально, у нас канал, все. Слухайте, тут взагалі сила тяжіння не працює на рудані, бачите. Так, ось, розкажіть про цю. Це подорож, і як нещодавно я сказала за цю роботу, в неї з'явився ще один сенс. Кожного дня ми народжуємося, дякуємо за те, що життя триває. І іноді не хочеться вилазити зі своєї шкаралупочки, да? Але життя каже, іди сюди, дорогенька, і живи це життя. Так, да, і живи це життя, і життя триває. Як я вас розумію, так. Як мені це до душі. Так, ви з собою принесли ще книгу. Розкажіть про неї. Книга нещодавно, да, книжка нещодавно ця вийшла. Це книга «Лав» видала збірку поезій. І от мені так щастить на людей. От побачили з видавництва мої роботи і написали мені з пропозицією проілюструвати книгу поезій. Ну, щоб ви розуміли, це треба ж перечитати ту поезію. Ну, вже ж. Да, щоб відчути, пропустити через себе і видати якісь ну, цікаві ілюстрації. І от 14 лютого була презентація цієї книги. Мені дуже сподобалось, як саме зачитують поети цю свої вірші. І бачите, порозписувалися мені тут наші зірки майбутні. Дуже радію з того. І ілюстрації такі цікаві. Ну, тут маленькі вони. Я от є в мене листівочки. Я можете отак от показати, бо тут буде крупніше і більше. Ага. І яку тут я ще люблю ілюстрація. Ну, от, наприклад, коли я була в Гостомелі, я побачила розбиті вікна, да, і
мені одразу, якийсь, знаєте, як булавочкою, наче хтось попротикав ті вікна, якийсь паскудник, знаєте, маленький такий, тик-тик-тик, ну, і от така вийшла ілюстрація. І... Катя, я вам дуже вдячний. Покажіть фінальну ілюстрацію, йдіть до мене, знайдіть її. Ні-ні-ні. Хай це буде, от любов перемагає. Ді до мене. Я хочу вам сказати величезне дякую, дякую за цей ефір. Я б ще хотів поспілкуватися. Запрошуйте. Так, знаєте, ну прям пасує воно до нашого ефіру і взагалі до того, що сьогодні відбувається. Катя Бондарець була сьогодні поруч з нами на дивані. Скажу вам традиційно, слава Україні! Героям слава! Туди подивіться та кажіть всім, бувайте!